Як на мене, власне, воєнний стан можна було вводити ще у першій половині 2014 року. А особливо після того, коли над нашу територію було введено російські регулярні війська. Але тоді думали, що розсмокчиться, що якось мене, і вирішили такими напівзаходами проводити політику. Показала ситуація, що це неправильно було зроблено. І треба було робити так, як вимагав того закон. Вводити воєнний стан, називати ті події, які п'ятий рік тривають в Україні війною, а не операцією об'єднаних сил чи антитерористичною операцією.